Після нічного ракетного обстрілу на лінію 102 надійшло повідомлення про виявлення в Шевченківському районі небезпечної знахідки. Поліцейськими вибухотехнічної служби було здійснено попередній огляд даного об'єкту і дійсно підтверджено факт бойової частини з термічними пошкодженнями від БПЛА «Грань-2». В подальшому дану знахідку буде вилучено та перевезено для знищення в умовах полігону.